Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Катерина Федотенко. Мій гість сьогодні – це Володимир Назаренко, заступник командира 3-го батальйону оперативного призначення «Свобода» Національної гвардії України. Володимире, вітаю вас! Добрий день, студія. Добрий день, телеглядачі. Давайте поговоримо про ситуацію на тому напрямку, де ви знаходитеся. Ви знаходитеся безпосередньо під Бахмутом, я правильно розумію? Власне, бригада продовжує виконувати задачі на Бахмутському напрямку, одному з найбільш гарячих напрямків на околицях міста. Це місто, власне, закрили на в'їзд для журналістів та волонтерів від учора, від 13-го числа. Чи означає це, що ситуація в місті є критичною? Я хотів би наголосити на тому, що не варто ототожнювати події на фронті з цим рішенням, яке було озвучене про закриття в'їзд волонтерів і журналістів. Це, ну, на мій погляд, тому що я там, мені не доповідають про причини там прийняття чи тих чи інших рішень, але на мій погляд ситуація в наступному. Ситуація не помінялася кардинальним чином, тому там продовжуються важкі пекельні бої. В самому місті ворогів немає, тобто орків немає. Скажімо так, в осередку, ну, в серці міста, там, де висотна забудова, там, де, скажімо так, серце міста. Бої на околицях, в приватному секторі, в тому числі в міській лінії, але знову ж таки орки не перетнули ні річку Бахмутка, ні там суттєво не просунулись, бо, власне, бої на околицях міста. Це рішення, це таке, я оцінював, декларативне, тому що, ну, ніхто ж не поставить там турнікети, ніхто не поставить шлагбауми з магнітними перепустками кожному солдату, там, який їде на танку, який їде на танку чи там на якійсь іншій броні перед тим, як заїхати в місто, треба, як от в паркінг, прислонити карточку і тільки тоді запустять. Такого немає апріорі і бути не може, тому що будь-який блокпост, там все під суцільним вогнем, тому що ворожа артилерія обстрілює все квадратами, накриває, долбить хаотичним вогнем все, що може, як може. Причому це не прицільне, це хаотичне, наголошую на тому, просто кудись туди. От, власне, вони так і стріляють, а ну, може попаде, може не попаде. Є дуже велика небезпека від тих шальних снарядів, від тих шальних мін. Ну, в принципі, як в Україні доволі таки небезпечно, як на лінії фронту, так само небезпечно, в тому числі і в інших містах, так і, зокрема, в самому місті Бахмут дуже-дуже небезпечно. Ну, суцільне пекло, тому що все гримить, зривається і все інше. Але це рішення, в першу чергу, пов'язане з наступним. По-перше, там, я читаю, якийсь є скандал, якісь сторонні особи, які представилися журналістами, туди заїхали, не зрозуміли, яким чином отримали там акредитацію. Та й, в принципі, там, ну, скільки разів я там був в місті, скільки разів там до нас приїжджали, скільки там, ну, я просувався, ну, ніхто не питає перепустки, бачить там, ну, все інше. Це більше декларативне рішення до тих журналістів, які мають акредитацію. Єдині можливі журналісти, які можуть, в принципі, працювати на лінії фронту, там, в зонах проведення, ну, в зонах, бойових зонах, це тільки акредитовані журналісти. І це такий посил до акредитованих журналістів, що не варто без нагальної військової потреби, підкреслюю, тому що, ну, там журналіст каже, а у мене є там завдання редакції, у мене є там потреба висвітлити те, що там відбувається, то от, власне, це посил до того, що без нагальної військової потреби не варто лишній раз туди пересуватися, тому що будь-яке пересування, воно показує, ну, рух будь-який, він виказує шляхи сполучення. Треба набагато менше зменшити рух, це по-перше. Щоб у ворога постійні орлани, постійні безпілотники, постійна авіація там працює, на жаль, працює. Її збивають, і проти них живає дія, але все ж таки, ну, є небезпека виявлення будь-яких шляхів сполучення, це по-перше. І по-друге, це тут перестрахуватися, щоб сторонні особи туди не з'являлися. Це є зони, в які працюють Збройні Сили України, Національна гвардія і Сили оборони, які мають спокійно, скажімо так, вирішувати ці питання. І, в принципі, будь-яка зона бойових дій, там, де, ну, постійно відбувається бойовий контакт, це не місце для осіб, які не є того чи іншого. Це навіть не місце для тих, це місце виключно для тих осіб, які мають відповідний наказ в тому місці знаходитись і виконувати ту чи іншу дію, тобто бойове завдання. Все. Навіть там зі підрозділу. Ну, так. Не, ну,
Я тут вас абсолютно розумію. Скажіть, будь ласка, сьогодні британська розвідка повідомила про те, що члени ПВК Вагнера пригожинські захопили Красну Гору. Це селище біля Бахмута. Наскільки, по-перше, чи підтверджуєте ви цю інформацію, а по-друге, наскільки стратегічно важливою ця точка є для російської армії? Якщо навіть і захопили Красну Гору, то катастрофи не сталося, тому що серйозної катастрофи, адже оборона міста тримається, орків, підкреслю, особливо в серці міста так точно немає. Тобто, да, дійсно, є неприємно, да, дійсно, це там певна тактична річ, яка міняє деякі плани, але глобальної катастрофи перше не сталося. По-друге, чи підтверджую, чи не підтверджую, це треба дочекатися все ж таки інформації від Генерального штабу, тому що тільки Генеральний штаб достеменно володіє інформацією і може її озвучувати. В тій мірі, в якій її можна озвучувати, щоб воно не нашкодило силам оборони. Якщо говорити про потенційне можливе оточення Бахмута, з ким з бійців не спілкуюсь, кажуть, що зараз немає такої загрози, наші воїни гідно відстоюють, виборюють кожен сантиметр землі. Але зрештою, з тією інформацією, яку зараз ми отримуємо, так, що росіяни йдуть в великий наступ, і що це він фактично триває. Ваша оцінка того, що може відбуватися найближчим часом? Я хотів би підкреслити, що великий наступ фактично триває. Це раз. Все, що вони можуть збільшувати кількість цього свого дешевого м'яса, яким вони штурмують наші позиції, відповідно, вони будуть нести ще більші втрати. Це доволі неприємно для нас буде те, що їх буде більше. Буде набагато складніше тримати оборону. Але в тактичному, стратегічному плані, буде одна наша міна зараз, або один наш кулеметник вбиває, там, наприклад, двох атакуючих орків, то якщо їх буде в 10 разів більше, то, відповідно, ми будемо вбивати в 10 разів більше орків. І одна міна буде, наприклад, зокрема, я так кажу, там не двох, а 10 орків бувати тощо. І щільність буде інша вогню, і в цій щільності вогню ворог буде нести ще більше втрати. Тут питання в тому, що будь-яке збільшення кількості атакуючих і натиску, це відразу дорівнює відповідне, наголошую на тому, відповідне збільшення втрат ворога. Ситуацію для нас це сильно ускладнить. Це там і так, в принципі, там пекло, але у нас іншого виходу немає. Ми маємо обороняти нашу землю. В принципі, це є головна задача українців і зберегти нашу державу, зберегти нашу землю, конституцію і захищати кожне українське місто. Щодо оточення, в принципі, зараз я не бачу таких вже оточення, казати, кричати, панікувати через це. І всі ж там дивляться ефіри, всі там дивляться новини, в тому числі, на щастя, засоби комунікації є у тих чи інших офіцерів, солдатів, в тому числі там на першій нульовій лінії, ті самі стрілянки, і всі бачать новини. Тому не треба там казати, що вже там оточення. Я, наприклад, в 14-15 році перебував в Дебальцевському оточенні, і українська армія з тих часів, я сподіваюся, зробила певні уроки. Це по-перше. А по-друге, тоді була ситуація набагато гірша, і ми трималися, і довго ворог не міг замкнути це оточення. Тобто він спочатку січня 15-го року намагався перерізати одну єдину трасу. Відстань між там позиціями ворога була близько там 5-7 кілометрів, і він півтора місяця не міг замкнути оцю відстань. Зараз відстань між крайніми точками ворога, по-перше, їм треба просунутися вперед, а по-друге, трошки просунутися вперед, щоб зробити оточення. По-друге, цю відстань там 10-15 кілометрів, якщо не помиляюсь, мінімум 14 там в цих відстань між кліщами. Тому про загрозу, що завтра буде оточення, говорити дуже зарано. Да, це на півкільце, да, це неприємна ситуація, але це є війна. Наша задача боротися за кожен метр української землі. Буквально за 2 тижні, навіть менше, вже буде річниця цієї кровопролитної повномасштабної війни. І прийнято говорити про те, що ми упродовж цього року багато чому навчилися, але ворог так само вчиться. І я спілкувалася з бахмутською відьмою Ольга Бігар, також військовослужбовиця, і каже про те, що
українські військові своїм креативом, на жаль, от за цей рік так само вчать і росіян. І також говорять про те, що окупанти постійно зараз на Бахмуті змінюють тактику. Яку тактику застосовують росіяни і чим, можливо, дивують і дивують взагалі, чи ми готові до будь-яких їхніх маневрів? Російські війська, окупаційні війська дійсно вчаться у нас, але вони в способах застосування технологій відстають приблизно 2-3-4 місяці. Тобто, так як активно ми застосовували ті самі мавіки, вони тільки зараз почали їх застосовувати настільки активно останні кілька місяців. Далі я не хочу наголошувати, щоб не казати, що ми застосовуємо, щоб не проти їх там процес навчання, але, ну, скажімо так, ми трошечки попереду в плані технологій, і в тому числі завдячуючи західним партнерам, які нам надають, в тому числі і навчають, і надають технології, і надають використовувати. Да, вороги навчаються протидіяти цим технологіям, але за цей час вони несуть величезні втрати. І дійсно вони намагаються змінювати тактику, точніше шукати найбільш оптимальну модель, а її просто нема, тому що українська армія навчилася протидіяти, наприклад, цим хаотичним, скажімо так, вогняному валу, який вони використовували. Ну, для цього є панхаймерс, який відразу присікає спосіб, ну, можливості застосування цієї тактики повномасштабного вогняного валу, як це було в Рубіжному, ось Сєвєродонецьку, тому що така тактика вимагає ешелони боєприпасів, і ешелони боєприпасів знищуються. Плюс треба говорити вже відкрито, що у москаля починається снарядний голод. Так само, ну, бачимо, що є снарядний голод, і причому у них так само снаряди закінчуються. А як ви це бачите? Значно зменшується інтенсивність артобстрілів? Зменшення переваги вона зберігається, на жаль, ворога, але зменшення переваги ворога в артдуелях і зменшення кількості обстрілів. Вони можуть знову ж таки застосовувати точкові оці от утюження, так я мов так би сказав, але ця площа цієї точки зменшилась з декількох там десятків квадратних кілометрів до там, грубо кажучи, ділянці вони можуть сконцентрувати там уже ця ділянка, на якій вони можуть сконцентрувати щільний артилерійський вогонь, зменшився. Їм треба підтягувати резерви боєприпасів, стволів тощо, і вони продовжують нести втрати. Якщо говорити про тактику, знову ж таки, оцих от груп дій Вагнера, то теж певним чином навчилися протидіяти, виявляти, ну, це динамічна оборона, підкреслюю, динамічна, де ж заманювати якось їх, ну, тобто огризатися. Хоча це дуже неприємно, дуже важко, і хлопці, які відбувають ці м'ясні атаки, вони справжні герої, тому що в мороз, в слякоть відбувати ці атаки, це треба мати, ну, неабияку сміливість і витримку. І, ви всі наші, ну, герої, не применшуйте і свою роль в тому, що ви робите. Власне, будь-яка тактика ворога, ну, отримує протидію. Те, що вони зараз роблять, вони то туди, то туди, то сюди, то той підрозділ. Вагнер майже повністю, ну, кампанія повара Путіна майже повністю знищена. І зараз вони застосовують десантуру. Десантура приїхала, швидко відновлена після втрат під Херсоном, під Харковом. Ми побачили її, нанесли вогневе ураження, вони понесли втрати і в техніці, і в живій силі, і в броні, і в боєприпасах. Їх відвели на перекомплектацію. Вони, очевидно, будуть адаптовуватись якось, завели інший підрозділ. Інший підрозділ наступає на ті ж самі граблі. І так вони чередуються, так і змінюють, ну, в залежності від того, який підрозділ воює, змінює тактику. Але, ну, загалом ситуація, знову ж таки, підкреслю, ну, як пекло на землі. А можна сказати, що жоден з підрозділів Російської Федерації, ані регулярна армія, ані так звані ці вагнерівці, кадирівці і так далі, що за рік війни більш-менш підготовлених Україна знищила, а ті, що приходять, вони фактично всі, незалежно від того, вагнерівець чи ні, вони є непідготовленими, необстріляними і так званими чмобіками, як прийнято в народі зараз їх називати? Переважна більшість, хотів би підкреслити, але для них людський ресурс – це витратний матеріал. Вони його не цінують, вони там навіть багато кому і броню не дають, і автомати поношені, скажімо так, заржавілі дають. Але вони нарахують, ну, вони несуть втрати, величезні втрати, їхні поранення замерзають в окопах без медичної допомоги. Ну, але їх не рахують, вони просто шлють нових і нових. Для них солдат дешевше, ніж боєприпас, наприклад.
от, власне, таку, ну, в принципі, ті втрати, які вони щодня несуть, воно видно там з відеофіксації, з обльотів, з будь-чого. Ну, воно дійсно так, вони несуть величезні втрати, але вони, оцей конвеєр поставки нового і нового продовжує поставляти нових солдатів. Переломний момент буде тоді, коли ми будемо знищувати їх швидше, ніж вони поставляють нових. І певні, знаєте, такі реперні точки пройдені. Майже повністю знищена оця от кампанія повара Путіна, яка вже каже, що навіть вербувати її нема. Американців ж там 10 мільйонів. Вже до такого доходять. А, ну так, да, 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 да. Запускають такі легенди, тому ні, тому вони нікого не вербують. Ну, такі, це вже зрозуміло, це вже більше, знаєте, так, на жарт схоже, тому що, ну, вже з ними майже ніхто особливо не рахується. Їх просто добивають, причому добивають в першу чергу російське командування, яке відправляє їх далі на ці міцні атаки. Стосовно ще Бахмута, з вами хочу поговорити. В Донецькій обласній воєнній адміністрації сказали, що в місті залишилося менше 5 тисяч цивільних мешканців. Розкажіть, чи маєте змогу з ними спілкуватися і чим вони мотивують те, що попри, як ви сказали, пекло на землі, яке зараз відбувається фактично в Бахмуті, все рівно лишаються, навіть не дивлячись, 140, здається, дітей залишилося зараз в місті. Я хотів би наголосити, що, ну, щільність боїв така, що там, ну, це не доспані ночі, у кожного там по 3-4-5 годин максимум кожен солдат, боєць, там офіцер спить, що, ну, немає часу особливо там спілкуватися з мешканцями. Я сподіваюся, є відповідні служби, які спілкуються, викоювують, надають гуманітарну допомогу, але в першу чергу це задача, ну, все ж таки робити все, щоб евакуювати цих людей, які через різні обставини, ну, зараз там змушені лишатися. Зараз, з того, що я знаю, в місто пускають цивільних, які мають прописку в Бахмуті. Тобто людина може повернутися в Бахмут або виїхати і заїхати назад. Як ви думаєте, чи доцільно зараз повністю закривати місто на в'їзд та виїзд абсолютно для всіх, аби не заважати роботі військових? На мій погляд, так, тому що чим менше пересування, тим, ну, ефективніша робота. Тобто не заважати Збройним силам, Нацгвардії виконувати свою роботу. Ну, до прикладу, ну, дуже так, ми застосовуємо техніку, там, до прикладу, або десь щось, ну, розмістили, а тут іде хтось з місцевих, там, ну, проходить повз, ну, або десь хтось повз проживає. Ну, це неправильно, тому що це наражає, ну, певним чином, ну, на різні ризики, скажімо так. Не хотів би далі продовжувати, на які ризики, але, ну, це доволі створює незручності як і для мешканців, так і для виконання бойових дій. Ну, в першу чергу, зона ведення активних бойових дій місце тільки для тих, хто виконує конкретно в цьому місті конкретно бойовий наказ, бойову задачу. Все, це вичерпне. Ще одна тема. Українські військові збили в небі над Бахмутом штурмовик Су-24, яким користувався путінський кухар Пригожин. І я думаю, що ви також бачили це відео, там, де він, значить, нібито щойно приземлився і викликає на повітряну дуель президента України Володимира Зеленського і там каже, що якщо ви переможете, забирайте Бахмут. Можливо, знаєте більше про цю операцію, як збивався цей штурмовик, чи це цілили безпосередньо в той штурмовик, в якому був Пригожин? Ну, мені достеменно невідомо. Я знаю, як будь-яка повітряна ціль, яка потрапляє в зону дії наших засобів протиповітряної оборони, по ній наноситься вогневе враження. І там особливо в бінокль роздивлятися по літаку, який летить, який на ньому бортовий номер. Ну, і чи є там Пригожин всередині? Ну, якщо бачимо ворожий літак, то по ньому відкривається вогонь спеціальними підрозділами ПВО зі спеціальних засобів. Ну, чи є там, який пілот сидить в шлемі з окулярами, ну, складно розібрати, м'яко кажучи. І що б це поміняло, якби це був інший якийсь літак, що ворожий, то його не треба збивати, це не пріоритетна ціль, ну, теж будь-який ворожа техніка, ворожий засіб, ворожа машина, це є ціль, по якій треба наносити вогневе ураження, яке намагаємося знищувати.
Пане Володимире, я дякую вам за цю розмову. Дякую в першу чергу за оборону, за те, що ви робите для нас, для всієї України і фактично для всього світу, обороняючи європейську безпеку. Дякую. Дякую вам велике.